Вони йшли вчитися на міліціонерів, а стали поліцейськими. У Дніпрі випускаються перші офіцери поліції з дипломами. Хто три, а хто чотири роки провели в учнівських лавах? Усі проходили практику у підрозділах правоохоронців. і тепер приступають до служби по всій Україні. 191 випускник прощається зі стінами своєї «Альма-Матір». 23 з них починають кар'єру з відзнакою. Вони вже зараз, старші лейтенанти поліції, вітають майбутні України, почесні гості та найближчі друзі. і рідні попереду чимало випробувань, та вони вважають за добрий знак, що саме вони перший випуск. Дипломованих поліцейських. Серед молодих офіцерів більшість хлопці, але вже кожна п'ята дівчина. Це тенденція останніх років. І ще зазначають, що з реформуванням МВС кількість абітурієнтів на новий рік навчання в університеті значно зросла. Збільшили й кількість місць з сотні до 250. Та конкурс все одно буде жорсткий. Для нас ця професія означає вже